гліндочка – це одна з різдвяних цуценят, які народились на католицьке Різдво. Вона народилась першою. Напевно, здається, що в неї дивне ім'я – Белінда Мейс. Але так і назвала моя кума. Белінда Мейс – це такий був персонаж з мультика мого дитинства про паспорту навколо світу з 80 днів. В честь неї, напевно, назвали, але ми називаємо по-домашньому просто Беля, Белічка. Вона така маленька міні-копія своєї мами, бо точно така, як мама. Мама в неї має голову такси, а тіло басет-хаунда. Такий цікавий мікс. Вона буде точно така. Вона стручна, соціалізована, повністю здорова, з прививочками. Ми чекаємо, поки хтось відгукнеться, такий достойний, бо ми не всім віддаємо цуценят. Проводимо, скажімо так, певний кастинг, чи людина має досвід отримання тварин, чи має умови, як вона ставиться до стерилізації, до прививок. Чи є в сім'ї маленькі діти, чи ніхто не має алергії, чи всі члени сім'ї згідні, тільки тоді віддаємо. Ну що? Я взагалі з дитинства хотіла займатися чимось таким цікавим, що було пов'язано з тваринами. У мене з дитинства у нас в сім'ї були собаки, коти, інші тварини завжди. Але щоб займатися чимось серйозно, я вважаю, має бути професійний підхід, має бути певні знання. Я наразі не шкодую ні часу, ні коштів для самоосвіти. Знову в березні-квітні їду в Польщу на два цікавих семінари по зоопсихології, по реабілітації тварин. І займаюся цим вже четвертий рік. Наразі в нас, мені здається, живе більше 20 тварин. Це у вас вдома? І наші власні тварини, так. Да. І тварини, які перебувають під опікою. Як на скліках ніхто не сидить. Я роблю акцент саме на соціалізації тварини. Тварини в нас, наприклад, ці цуценята, які народились, вони в нас живуть в сім'ї в будинку, вони не бояться ні звуку, ні пилососа, ні телевізора. Вони знають, що таке кіт і інша собака, люблять дуже руки. Скажімо так, це цуценята, які вже готові до проживання в сім'ї. Хто в нас живе з тварин? Це собаки, коти, звичайно, це банально, скажімо так. Окрім того, я маю розплідник екзотичних тварин, африканські їжачки і свинки скінні, безшерстні. Такі як коти-свінкси, це морські свинки. Кожна тварина – це різна історія. Наприклад, остання така історія – це все ж таки мама цих цуценят. До мене зателефонувала моя знайома і розказала, що на Київському майдані біля магазину «Випак» сидить собака, дуже схожа на басата, і ніби вона здається, що вона вагітна, і вона без повідка, без нашийника, чи хтось її загубив, чи, можливо, її викинув, що я зараз більше вірю. Тварин більше викидають, ніж гублять. Я поїхала подивилась, ну, але коли я їду дивитись, то дуже рідко повертаюся додому з пустими руками. Її до себе забрала. Охоронця запитала, звичайно, в магазині, можливо, це чиясь собака, можливо, вона когось чекає. Він каже, ні, вона кожен день приходить сюди під магазин і просить їсти. Ми поїхали в ветклініку, наші підозри підтвердились, вона була дійсно вагітна, але на УЗІ ми побачили лише 4 цуценят. І коли настало католицьке Різдво, 24-25 грудня, ми мали такий подарунок 11 цуценят. Є таке людське свинство, люди інколи запитують, чи взагалі у вас є можливість, будь ласка, допоможіть, чи можете. А я просто, що підкидають і втікають. Я вважаю це свинство, підкидати котів і собак. Я була в більше як 10 країнах Європи, і я хочу вам сказати, до нас ще не дійшло, але надіюсь, рано чи пізно у нас це буде теж такою модою, що з притулку тварину потрібно брати, притулок для того, а не для того, щоб туди її викидати чи підкидати. Якби люди не викидали і не розмножували безконтрольно тварин, їх би не було на вулицях. Тварини, собаки, коти не беруться з космосу чи ні звідки на вулицях. Це все вина людей. Якщо б завели собаку чи кота, якщо собака не породиста, він не бере участь в племінному розведенні, то я рекомендую обов'язково стерилізувати цю собаку і не поповнювати ряди без притульних тварин. Я б хотіла сказати нашим людям, що взагалі такі якості, як гуманність, вони завжди будуть в моді. І по великому рахунку, неважливо, кому ви допомагаєте, людям чи тваринам, якщо у вас є можливість допомогти тварині, я не бачу причин цього не робити.